785 власників пошкодженого житла через бойові дії у Запорізькій області отримують компенсацію у рамках державної програми «Є-відновлення» на загальну суму майже 57 мільйонів гривень. Про це розповів директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Віталій Литвиненко. Також 75 людей отримують сертифікати за знищене майно на загальну суму 94 мільйона гривень. Що стосується пошкодженого майна, максимальні суми компенсації – це 350 тисяч гривень за пошкоджені квартири, 500 тисяч гривень за знищені квартири. Що стосується знищеного майна, на сьогодні переважна більшість компенсації отримана за пошкоджене житло в місті Запоріжжя. Це 43 заяви та Комишувацький в селищній раді Запорізького району 23 заяви. По іншим громадам 9, по 2 заяви і менше. Загалом від початку дії програми у Запорізькій області 1458 людей подали заявки на компенсацію за пошкоджене майно. З них 412 отримали відмову, зокрема через надання недостовірних даних. Бувають випадки, коли це майно не зареєстровано. Це раз. Друге, це подані недостовірні дані. Також у нас є, згідно законодавства, обмеження щодо тих власників, які можуть отримувати компенсацію відносно тих, у яких є кримінальна відповідальність сьогодні вже за державну зраду і інше. Якщо пошкоджен багатоквартирний будинок, загальні місця загального користування, то мешканці квартир не можуть отримувати компенсацію за знищене майно, бо цей будинок буде відремонтовано капітально і повернуться в свої будинки. За словами Віталія Литвиненка, право на компенсацію за пошкоджене та знищене майно мають жителі Запорізького району, Воздвижівської громади та частини Преображенської. Нагадаємо, подати заявку можна на порталі чи в застосунку «Дія». Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.